дороги європейської якості та гарантія на 5 років. Нові автошляхи з'явилися у селі Миколаївка Новомосковського району. Востаннє їх ремонтували 20 років тому. Дороги вже заасфальтували, залишилося облаштувати узбіччя та нанести розмітку. Всього до кінця року обласним коштом відновлять ще 5 доріг Новомосковського району. Були ями такі, що вони зробили подушку хорошу. Ну і люди довольні, я думаю.